Ми передачі України літака дальнього радіолокаційного виявлення СААП-340, бо очікує дозволу Сполучених Штатів Америки. Про це розповів експерт з авіації Костянтин Криволап. Він нагадав, що кілька років тому поляки купили два таких СААП-340 та імплементували їх майже півтора року. До відома Швеція оголосила про надання Україні цього літака ще в травні. При цьому передбачалося, що станеться це не найближчим часом. За словами експертів, такий літак зможе значно розширити можливості української протиповітряної оборони.